Франко Кристальди представляет. Паоло Веладжио. Зео ди Арая. У фільмі «Сеньор Робінзон». Неймовірна історія кохання і пригод. Стадіон Сан-Сіро, гра продовжується у тому самому темпі. Інтер невпинно атакує, а Мілан захищається. Рахунок досі 7-7. Півзахисник Бастіні віддає пас на Факетті. Факетті йде вперед, він передає м'яч Анастазі. Той пасує на Мацоллу, знову Анастазі. Він проходить лівим краєм. Удар мимо воріт. Вибач, Мері, це Чотті зі стадіону Олімпіко. Арбітер Кольтелла призначає штрафний удар. Штрафний. Автори сценарію – Кастелано Піполо і Серджіо Корбуччі. Оператор – Марчелло Гатті. Музика – Гвідо і Мауріціо де Анджеліс. Якщо виграла ваша улюблена команда, тіштеся. Режисер Серджіо Корбуччі. Усе почалося того жахливого ранку наприкінці літа. А саме 17 серпня, у п'ятницю, коли ще нічого не знав про прийдешню трагедію і перебував у своєму прекрасному, комфортабельному і веселому мегаполісі. Вони мають перевагу у рахунку, отже й психологічну перевагу. Тренер противника робить заміну. Ліки для твого шлуночка, Робі. По-справжньому ти можеш відпочити лише на чудовому пружинному матраці «Пермафлекс». Postal Market – найбільша компанія з продажу товарів поштою. Ковток свіжого повітря, і я зі звичайним спокоєм попрямував у ванну. Але галантно поступився дорогою дружині. Я перший. Ні, я. Пропусти. Не пущу. Я перший. Пусти. Не штовхайся. Мигдальний лікер Саронно до вподоби всім. Те, що подобається постійно, стає традицією. Безалкогольний напій Терадіно популярний в усьому світі. Алло, а це ти? Так, сьогодні об 11:00. 6-го у Каракасі модний показ. Звісно, чоловіка я беру із собою. Робі обожнює морські подорожі. Так, а він просто у захваті. Правда, любий? Любий, я ж правильно кажу. Так. Дякую. Бувай. Сеньоро, смокінг теж покласти у валізу? Так? Звісно. Навіщо мені смокінг на кораблі? Він знадобиться, коли ми перетинатимемо екватор, Бовдуре. І сховай подалі долари, зараз бозна що коїться. Ти думаєш, що я останній йолоп? Дивись, як я вправно їх сховаю у поясі. Жоден злодій не знайде мої улюблені баксики. Я закликаю усіх, хто співчуває комуністичній партії, зробити свій внесок у нашу спільну справу. Таким чином я, ненависник моря, опинився на борту теплохода, який увозив мене все далі від берегів Італії. Дивись, такий крихітний, а ловить в океані. Навіть Італію вдалося спіймати. Чому ти не одягаєшся? Я не піду. З хвилини на хвилину почнеться футбол. Нас запросив капітан. Начхати мені на твого капітана. Я відчиню, бо тут така задуха. Ні, ти ж знаєш, що я не виношу морське повітря.
Постогідно, цей корабель. Чому ми не сіли на літак? Літаки падають. Морем надійніше. Увага, говорить капітан. Усім пасажирам негайно вдягти рятувальні жилети. Чому? Навіщо? Вийти на верхню палубу для посадки у шлюпки. Корабель тоне. Ми йдемо на дно. Скоріше хапай рятувальні жилети. Ну ж бо, де вони? Робі, одягнися, не можна виходити на палубу у такому вигляді. Де гроші? Бери гроші, тільки без паніки. Де мої штани? Боже, що з нами буде? Робі, годі вовтузитися. Ходімо. Господи, стільки застібок. Застібай жилет і біжимо, бовдуре. Легше. Швидше. Стривай, я стілець до себе пристебнув. Увага, говорить капітан. Усім надягти рятувальні жилети. Зачекай мене, Магдо. Ти ледь ноги переставляєш. Мене стілець не пускає. Робі, у чому річ? Чого ти там застряг? Ходи швидше, бо всі шлюпки розберуть. Робі, господи. Швидше, Робі! Магда, спитай, що з ним треба робити. Це кошмар! Дайте шлюпку. Моя мама, тобто дружина, зомліла. Поаплодуємо цьому припізнілому красунчику. Заспокойтеся, це була лише учбова тривога. Учбова? У кожному круїзі хтось вірить, що сталася справжня корабельна троща. Наступної ночі, коли я міцно спав, і мені снилася чергова серія про летючий підрозділ поліції... Увага! Усім пасажирам негайно надягнути рятувальні жилети і вийти на палубу. Ти чув? Робі, знову учбова тривога. Спокійно, без паніки. Де рятувальні жилети? Вийти на верхню палубу для посадки в шлюпки. Увага! Повторюю. Робити їм вночі нічого. Всім вийти на верхню палубу для посадки в шлюпки. Ти що лежиш? Не підеш? От і бовдур. Усім пасажирам негайно надягнути рятувальні жилети і вийти на палубу для посадки в шлюпки. Магдо! Можна мені кави? Мамо! Магдо! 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 Покоївко! Як з'ясувалося пізніше, я занурився разом з комфортабельним теплоходом на дно океанічної западини, десь у районі Антильських островів. Я був іграшкою морської стихії 22 дні. Я боровся з потужними течіями, мене підкидали величезні вали за вишки з хмарочос. І нарешті я опинився на бажаній суші. Тут є хто-небудь? Рятувальники! Тут на пляжі є рятувальник. Гей! Де кабінки для перевдягання? Рятувальник.
Гей, хто-небудь. Ой. Чому не вирубали цей чагарник? Клята мода на недоторкану природу. Стільки місця пропадає. Краще б побудували залізобетонний паркінг для машин. Мотель, наприклад. Ненавиджу заповідники і кущі. Прокляття. Перепрошую, де тут вихід? Жодної цивілізації, хоч би вказівник повісили. Стрілку праворуч, ліворуч. Нічого. Заблукати можна. Рятуйте! Кінг-Конг! Рятуйте! Допоможіть! Допоможіть! Я в пасті. Чорна вдова. Змія, рятуйте. Господи, кайман. Після пригоди в цьому безкоштовному зоопарку, я знесилений повернувся на пляж. Була жахлива спека. І я вагався, в який бік іти, ліворуч чи праворуч. І все-таки вирішив звернути ліворуч. Не через політичні переконання, щоб мої очі не сліпило це розпечене сонце. Що це? Отже, тут хтось таки є. Чия це піжамна куртка? Хто її загубив? Це моя. Я зробив коло. Я на острові. А тепер повідомлення про загибель італійського турбохода «Сіріо», що здійснював рейс Атлантикою. Як з'ясувалося, зникнув лише один пасажир – сеньор Роберто Мінгеллі, власник відомого магазину одягу. Слово Магді Мінгеллі, дружині потерпілого. Як це сталося, сеньоро? Знайдіть мого бідолашного Робі, а все тому, що він упертий віслюк, я йому казала. Доберемося літаком, але ні, йому закортіло пливти на кораблі. Коли оголосили тривогу, всі у шлюпка, він у ліжку і згинув. Ви досі сподіваєтеся знайти його? Надія ніколи не помирає. Сподіваємося, він живий. Може, він мене чує. Робі, ти мене чуєш, моя бідолашна рибка. Я чую, Макдо. Твоя рибка тут. Макдо, я тут. Оголошено про заручене Річарда Бертона з Елізабет Тейлор. Спокійно. Не нервувати. Я маю взяти себе... Куди? Взяти себе в руки.
Проаналізуємо ситуацію. Негативний бік. По-перше, острів безлюдний, як я переконався, я тут на самоті. По-друге, у мене немає продуктів харчування. По-третє, тут жахливі хижі тварини. Четверте, у мене немає зв'язку із зовнішнім світом. Позитивний бік? Немає. Як цивілізована людина, наділена раціональним розумом, я рішуче взявся за розв'язання своїх проблем за порядком їхньої важливості. Перше – це їжа. Кокосовий горіх – тропічний плід з освіжаючим соком, який врятує мене від голоду і спраги. Бумеранг. Типова метальна зброя, за допомогою якої австралійські аборигени добувають собі їжу. Sprechen Sie Deutsch? Ви іноземець? Puedes hablar español? Вчіться! Згідно з інструкцією для маленьких мандрівників-католиків, він має повернутися точно на те місце, звідки його кинули. Отже, я нарешті змайстрував смертоносну зброю, в результаті застосування якої я отримаю безліч дичини. Мама. Мама. Прокляття! Банзай! Oh,
Я їсти хочу. Є багато засобів, що сприяють травленню, але жоден з них не зрівняється з настоянкою Фернет Бранка. Яєшня. У мене буде яєшня. Що це? Це матуся. Хвилинку. Пробачте, сеньоро. Я покладу ваших діточок на місце. Бачите? Я вже поклав. Все поклав. Прощавайте. Ледь не вніс з собою. Пробачте, сеньоро. Це непорозуміння. Коли голод став нестерпним, і мені став зраджувати оптимізм, на допомогу прийшла природа, у якої завжди припасено багато смачних дарів. Манго. Славетний тропічний фрукт, повний солодкої і соковитої м'якоті. Зараз я тебе з'їм. Бджоли! Дикі бджоли! Прокляття! Ці принизливі спроби закінчилися тим, що я таки вирішив проблему, приготувавши чудову страву – пасту з морських хробаків. Мабуть, відварені вони смачніші. І я взявся за вирішення другої проблеми – вогню. Я застосував метод первісних людей центральної Амазонки – терти дві сухі гілки, поки не затліють. Мої руки. Проблема номер 3. Будинок. Під натхненням від посібників видання «Фабрі» я наслідував приклад природи. А саме горехвістки, прозваною птахом-геометром, за свою приголомшливу вправність будувати гнізда. Я прекрасно опанував її секрети. Чинар з нами. Чинар – унікальний аперитив на основі артишоків. Єдиною втіхою була погода. Вона завжди прекрасна на тропічних островах.
Це житло. І яке дивне відчуття. Мені здавалося, що в цьому місці перебуває дещо таємниче. Ввижалася чиясь присутність, наче хтось здалеку спостерігає за мною. Хтось, хто жив до мене багато років тому. У цій самій хатині. Послухай, ти ж мені раніше щось казав? Так? Так. І припини блазнювати, інакше засмажу в піці і з'їм. То хто ж у цій хатині? Жердина з зарубками. Хтось рахував дні. У пам'яті виник нечіткий образ чогось знайомого, про що я колись читав у дитинстві. Я прожив тут 27 років зі своїм вірним п'ятницею і залишаю все моє майно бідоласі, якого зла доля після корабельної трощі закине на цей безлюдний острів. Підпис Робінзон Крузо. Після місяця важкої праці це жахливе місце відновило свій перелісний вигляд. Робінзон би мною пишався, а я собою не дуже. Наступного разу даси пастеризоване. Гаразд? Дні минали до болю одноманітно. І я робив все, щоб вижити на острові. Годі дивитися на мене так скептично. Це пастка, в яку потрапить якась недоумкувата тварина. Плід мого творчого генію. Я навчався в інституті торгівлі. А ти що думав? Мене не покидала думка втекти з цього острова. І я сподівався побачити судно, що проходить повз. Або побудувати його, вивчивши старі книги з мореплавства. Дідько. Після довгих днів і ночей напруженої праці мені вдалося спорудити міцний і дуже надійний човен.
Людський геній переміг примхи долі. Ясно? На що тут дивитися? Італійський прапор, не панамський. Це як годиться. Охрещаю тебе ім'ям Робінзона II. Брати Італії, уперед! Але я не зневірювався. Прогноз погоди надала метеорологічна служба аеронавтики. І цього разу ми точно прощаємося. А ти будеш членом екіпажу. Ясно? А ця сеньорина, як зазвичай, поставлятиме нам свіже молочко. Ходімо. Ти дивитимешся вдалину. Хай тобі грець, клятий острів. Ні. Ні. Стій. Куди ти? Зупинися. Ні. Акула. Ні. Забирайся. Не чіпай мій плід. Бо я тебе ножем вдарю. Ножем вдарю, чуєш? Ні. Я пожартував. Я це просто так сказав. Просто так. Ні. Мій плід. Разом із плотом, що зникнув у пащі цієї величезної акули, я втратив останній зв'язок з цивілізованим світом. Мій любий наручний радіоприймач. Тепер я опинився цілком самотнім. Вибач, Мері, це Чотті зі стадіону Олімпіко. У цю саму мить арбітер Кальтелла Лаціо не впустив свого шансу пробити прекрасний штрафний. Клятий Бовдор! Come on, come on, come on, come on.
Щонеділі після обіду я зазвичай грав з друзями в покер. Ваше слово. Я пас. Ставлю 100. Теж пас. 100, кажете? Навіщо ти підглядаєш у мої карти? Знаки їм подаєш? Перепрошую, секунду, телефон дзвонить. Візьміть мої карти, будь ласка. Алло? Піно, чому ти дзвониш мені? У мене повен дім гостей. Так. Добре. Да і завжди. Так. Бувай. Перепрошую, у мене з'явилася термінова справа. Пограйте за мене, потім розрахуємося. Гаразд? Домовились? Добре. Привіт, Піно. Вибач, що змусив тебе чекати. Яка ти сьогодні вродлива? Ти була у перукарні? Піно, скажи правду. Ти це робиш, щоб розпалити у мені ревнощі? Або тому, що знаєш, як я божеволюю від червоного дерева? Піно, мені дуже самотньо. Піно, я сам самісінький. Мені так самотньо. Мені так самотньо, Піно. Рогоносцю, стули пельку. І ось ми у Монте-Карло на гран-прі Монако. Тут Клеєр Гарсоні, Фіттіпальді, Ніккі Лауда, який несподівано обходить нас зліва. Ми зараз мчимо повз трибуни і вітаємо князя Ренє. Він помітно постарів. Тут присутня також Ельса Мартінеллі. Ніккі Лауда знову виривається ліворуч. Делон теж дуже постарів. Один дорослий, один дитячий. Перепрошую. Те місце вільне? Вибачте. Дякую. А сюди можна сісти? Дякую. Вибачте. Даруйте, можна пройти? Дякую. Тут вільно. Даруйте. Що сьогодні показують? Знову про море. Там купаються. Знову море. Я не сплю.
На жаль, це виявилася скриня моєї дружини. Набита всяким непотребом, який ця дурепа всюди за собою тягає. Дуже дорогі сукні, комбінації, прозорі трусики, перуки, креми, парфуми і дезодоранти. І ще це кляте манаття. І нарешті те, що наповнило мене радістю і смутком. Мій старий одіозний смокінг. Згадка про минулі часи. Жуйка, стійкий смак. Я поголився епілятором поганки, постригся щипчиками для нігтів і набув вигляду, однак ніяк не походив на цивілізовану людину. Мої черевики стали для мене кайданками. Вродлива жінка? Ні? Натомість багачка. Я пішов. Будь ласка, нікому не відчиняй двері. Тим паче, що ніхто і не прийде. Добрий вечір. Побачимось. Привіт, Джан-Карло. Завтра я подзвоню тобі. Зустрінемося вдома у Нори. Я відчуваю, що в мене за спиною хтось, кому не до вподоби мій живопис. А мені на це начхати, любчику. Я обожнюю цей краєвид. Яке диво. Як легко дихається. А ти надаєш перевагу цьому.
Скажи, у тебе все гаразд з психікою? Ніколи не було галюцинацій? Ні? У мене так. Ти теж перелякався. Каноэ. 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 Цього разу я відпливу і назавжди. Ти що твориш? З глузду з'їхав? Ти трощиш каноє. Я тобі зараз маркітру розтрощу. Зараз. Ні, ти знову за своє. Поганець. Хочеш мене навіки лишити на цьому острові? Зараз я тобі влаштую прочухана. Вилізай, гад. Отже, виходить, ти п'ятниця? А я Робінзон. Стривай, не бійся. Куди ти? Ходи до мене. Ходи сюди, хай тобі греть. Ходи сюди. Ні, це я на тебе кляну. Стій! Почекай! Почекай мене! Дарма старайся. Я тебе все одно упіймаю. Все одно. Прошу, сеньорина, наступіть на мою пастку. Тільки потрап мені до рук. Рятуйте, благаю. Візьми цю мотузку. Відв'яжи цю мотузку і візьми ту. Мерщій. Тягни, тягни мотузку. Боляче. Як боляче. Сильно болить. Я головою вдарився. Боляче. І руку забив. Дуже боляче. Боляче мені. Боляче. А
Дякую. Ти дуже люб'язна. Зовсім не розумію, що я кажу. А я починаю розуміти, як все складалося насправді 200 років тому між Робінзоном і П'ятницею. Ти живий доказ того, що їхні стосунки розвивалися не так, як написано в книзі. Я підозрював про це. У моїй країні теж багато таких дівчат, як ти. Хоча вони не такі привабливі. Дівчата приїжджають до нас, влаштовуються служницями із повним набором послуг. Ти розумієш, що таке повний набір? Гарненьке чорне стегенце, я б тебе з'їв. Навіщо тобі це? Ти пограти хочеш? Незвична поведінка дикунки тимчасово позбавила мене дару мовлення. П'ятнице! П'ятнице! Де ти у біса? Ходи сюди, я тобі нічого не заподію. П'ятнице! Маленька хитрунка, я тебе бачив. Зараз твій Робінзон зайде всередину і наляскає тебе по дубці. Ходи сюди, негайно, кралечко. Вибачте, я вас помилково помацав. У мене ніколи не було жодних стосунків з такими велетенськими орангутангами. Ні, допоможіть! Магумбі! Магумбі! Гаразд, я виходжу, але ти певна, що більше не буде жодних непорозумінь? Макуя, макуя. Барки! Дякую. Квітка. Квітка? Квітка? Онуба. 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 Це одне й те саме. Молна. Молма. Молма. Молна. Молма. Хочеш? Абака. Так. Абако. Я люблю абако. Я Робі, ти П'ятниця. Ні, я Робі, ти П'ятниця. Ні, я Робі, ти П'ятниця. Трястя, я Робі, ти П'ятниця. Трястя, я Робі, ти П'ятниця. Стривай, здається, мене осяяло. Я П'ятниця, ти Робі. Я П'ятниця, ти Робі. Правильно, розумниця. Правильно. Ходити. Це ходити. Стій. А це дихати. Я дихаю. Я дихаю. Ходити. Ходити. І дихати. Ходити. Ходити і дихати. Дихати. Кохатися. Кохатися. Кохатися? Кохатися? Так. Ти, я, кохатися. Влаштуємося тут, я щонебудь постелю. То як? Кохатися. Ні, куди ти? Я кохатися. Я ходити, я дихати, кохатися. Повернися. Кохатися, дихати, ходити. Багокня када.
Багака? Багака? П'ятниця. Так. Вода. Вода. Дякую. Прошу, Робі. Молодець. Хвалю. Ти розумниця. Отже, тепер ти мене чудово розумієш. Так. Я все розуміти. Отже, ми з тобою вдвох друзі. Так. Друзі? Друзі. Я твоя подруга? Ти моя подруга? Ні. Подруга – це жіночий рід. Я не твоя подруга. Я твій друг. Друг. Я чоловік, вкритий волоссям. А ти? Ти жінка. Гарна така. Жінка. Гарна така. Жінка. Саме так. Отже, ми з тобою чоловік і... Жінка. Жінка. Чоловіком застрягли на безлюдному острові, і цей чоловік 27 місяців утримувався. Скажи, що тоді вони роблять? Чоловік і жінка разом ходити какавати. Дивні у вас звички. Какавати стрілами. Полювати. Стріляти з лука. Чудово. А коли вони добре пополювали разом на звіра і повернулися додому після дуже тривалого отримання, що вони роблять? Ну? Чоловік і жінка їсти. Гаразд. Нажерлися. Коли вони пополювали вдосталь, постріляли з лука, прийшли додому, набили свої животи, що аж лопаються. З цим все. Що вони далі роблять? Робити... 27 місяців утримання. Що робити? Кажи вже. Дінь-дінь. Дінь-дінь? Що це означає? Дінь-дінь. Тобто? Дінь-дінь. То зробимо цей дінь-дінь негайно. Ні, п'ятниця і Робі. Жодного дінь-дінь. Чому без дінь-дінь? Ти ходити, я пояснити. Ні-ні. Краще тут завершити цю розмову. Ти ходити. Куди ми йдемо? Він не дозволяти. Хто він такий? Великий бог Макду. Це жах. Магда. Дуже схожа на мою дружину. Макду дуже суворий. Він казати, що діва може лягти з чоловік тільки після 2 місяці уповні на цьому острові. Тому я ламати каное, щоб ти тут надовго лишився. Зрозумів. Але я давно тут. Я не втропаю, чому не лягти зараз? Великий бог Макду, якщо я намагатимуся з тобою дінь-дінь раніше 2 місяців, обов'язково карати. Моя люба п'ятниця. Як таке може бути? Після культурної революції, подій 68-го року у Франції, єврокомунізму, історичного компромісу і насамперед фемінізму, як можна казати мені, що дзінь-дзінь заборонений? Це маячня якась. Маячня? Просто маячня. Я не вірю. Бог Макду ставати злим.
Я не мог ти його слухатися. Як ця штука називається? Макдук. Я з ним по-своєму поговорю. Макду, начхати на тебе довбню. Він теж начхати на твій пика, на твій лайка. Він гніватися лише, коли ображати острів, якщо ти торкатися мене раніше, термін. Розуміти? Я це не такий страшний чорт, як його малюють. Ось і легенький вітерець подув. Це не вітерець. Це він гніватися. Яка ти вперта. Гаразд, я тобі доведу, що це просто забобони, які легко вщент розбити. Я тобі це покажу. Рятуйте! Допоможіть! Отямся, Робі. Боже, Макду. Макду. Не бійся. А, це ти? Пити хочу. Викинь ти його. Візьми. Викинь його. 27 місяців намагаюся його розколоти, і все дарма. Не хочу його бачити. Просто відвинчується. Пити це смачно. Пий. То це простий механізм. Гаразд. Смачно. Ходити, Робі. Прошу. Допивати не будемо. Куди ходити? Ані хвилини спокою. Що таке? Нічого. Чому ти сумний? Тут так чудово. Так чудово. Сонце, але за моїми відмітками на жердині, у мене на батьківщині зараз Різдво. Різдво? Що це таке? Різдво – це... Це день народження. Свято вигадане асоціацією торговців. У цей день всі дарують одне одному подарунки. Подарунки? Не знаю, як пояснити. Розумієш, подарунки – це обмін непотрібними речами. Одного разу я отримав 72 однакових записники. Потім мені чомусь подарували важезну мармурову кулю. Єдиний гарний різдвяний подарунок – це панетонне, кекс. Я б зараз ним поласував із задоволенням. Він дуже смачний. Це мій подарунок. У ньому чутно море. Чутно море. Море чутно. Я чую море вже третій рік поспіль. Я ніби копняка підзад отримав. Я телевізор хочу, розумієш? Хочу телевізор. Можу я робити телевізор? Добрий вечір, сеньори. Зараз ми в Кастрокаро на фестивалі народної пісні. Добре. Народна пісня – це прекрасно.
Робінзон ТБ. Трансляцію завершено. Від сьогодні я прошу називати мене сеньор Робінзон, ясно? Робі! Їсти готово. Знову риба. Від одного цього слова нудить. Сьогодні не риба, а на гімбоа. На гімбоа? Ти спіймала дику качку? Вони літають на висоті 400 метрів. Як тобі вдалося дістати цю на гімбоа? Легко. Як це легко? Я взяти твоє зброя. Що? Не чіпай. Це смертоносна зброя, моторошна зброя. Це легко. Дивись. Бачиш? Легко. Ти молодець. Чому молодець? Ти боятися своя зброя? У мене бувають проблеми, коли воно повертається. Ти не вмієш полювати, не вмієш рибалити, не вмієш нічого. Слухай, п'ятниця, я високоцивілізована людина. Якщо я хочу рибу, я віддаю це, беру рибу та їм її. Ясно? Це? Це приманка для риби? Я маю тобі все пояснити. У моїй країні кожен вміє робити одну справу. Наприклад, я вмію шити одяг, сукні, все це манаття. А є чоловік, який робить на гімбоа. Що роблю я? У мене є приманка, але я не тримаю її вдома. Я кладу приманку в будинок, він дуже далеко від дому, і він називається банк. Коли я хочу на гімбоа, я йду до банку, беру приманку, йду до чоловіка з на гімбоа, віддаю йому приманку, а він мені качку. А він що робить з приманкою? Він те, що хоче. Він бере приманку, кладе її в далекий будинок під назвою банк. Якщо він хоче одяг, він виходить з дому, іде до банку, бере приманку, несе до мене, віддає, а я даю йому одяг. Потім я беру приманку, іду в далекий будинок, так званий банк. Вибач. Не краще робити так. Приманка не потрібна. Я іноді тебе не розумію. Робі, ти сам це шити? Так, точніше, ми це шиємо на фабриці. Красива? Приміряй її. Як я можу міряти жіночу сукню? Я не можу носити вечірню сукню з декольте. Жінки, твоя країна не голі? Якби ж то. У моїй країні жінки вичепурені, зачесані, нафарбовані. Дивись, яка скриня з манаттям. Хочеш, я покажу тобі, як одягаються жінки у моїй країні? Так. Добре. Тримай це, потім надягнеш це. Сподіваюся, тобі пасуватиме. Так, добре? Що ти робиш? Це не надягають на голову. Це ж трусики. Допомогти тобі надягти? Я з радістю. Як? Це просто. Я тобі покажу. Давай ногу. Суєш її сюди, у цю дірочку. Іншу ногу в іншу дірочку. Молодець. Потім тягнемо нагору. Боляче. Ні, це не боляче. Чекай, підтягну краще. Тиснуть. Не страшно, потім звикнеш. Отже, це трусики. Є ще інший одяг. Але, Робі, коли я робити піпі, все буде мокре. Коли робитимеш піпі, знімеш їх. Тоді навіщо надягати? Тобто навіщо? Так годиться, це цивілізовано. Тепер надягнемо пояс для панчіх. Треба застібнути гачки. Боляче. А кому зараз легко? Все. Незручно. Тепер це. Прибери своє намисто. Так? Задери вище. Ось так. Надягаємо бюстгальтер. Ось так. Ось так. Тобі не подобаються мої груди?
Навпаки, вони мені дуже подобаються. Навіщо ти їх ховати? Я не ховаю, це бюстгальтер. Він підтримує груди, піднімає їх, так би мовити, ось так. Мені це не треба. Тобі це не потрібно, але я знаю таких, що... Тепер це. Це панчохи. Сітчасті. Жінки, в твоя країна цим рибалити? Все залежить від того, що називати рибою. Дай мені ніжку. Будь ласка. Панчохи треба лише для цього? Вони іноді і від холоду захищають. Щось тут застряло. Це воїн твого племені? Та що ти, це моя дружина. Що таке дружина? Дружина – це такий об'єкт, така людина, з якою я роблю дзінь-дзінь. Ти робиш дзінь-дзінь з воїном? Так. Так. Я 21 рік роблю дзінь-дзінь з воїном. Я дечого не розумію, ти Робі. Що? Чому тобі подобатися жінка вдягнена? Бо тому що мені подобається роздягати її. І я б тебе охоче роздягнув у п'ятницю. Я тобі цього ніколи не казав, але я кохаю тебе. Кохаю. Що таке? Боже. Макду. Макду, пробачте, це була гра. Сеньора Макду. Це сеньорина винна, вона до мене доторкнулася. Ще раз вибачаюся. Доброї ночі. На все добре. Добраніч, сеньорино. Гарних снів. Я пішов у своє ліжечко, лягаю спати, як завжди, на самоті. Макду! Не Макду! Я п'ятниця! Ти що, я ледь дуба не дав. Що за дурні жарти? Не жарти. Я розумію, тобі подобатися білі вдягнені жінки. Я тепер біла і вдягнена. Я тобі подобатися? Будь ласка, піди і подивися на себе. Ця сукня тобі не пасує. Подивися от дзеркало на себе, будь ласка. Зроби мені ласку. Чорт, забирай. Ти вся у борошні, схожа на пекаря болгарина. Ти вічно незадоволений. Я робити це для тебе? Як я можу бути задоволеним? Ти мене до смерті налякала. Мені ледь ліву половину не паралізувало. П'ятниця. П'ятниця! П'ятниця! Ходи сюди. Ходи до мене. П'ятниця. Що з тобою? Ти на мене образилась? Ходи до мене. Послухай, п'ятниця, у тебе жахливий характер. Я пожартував. Ти зараз така милесенька. Ти красуня, повір мені. Я правду кажу. Бачиш, я до тебе доторкнувся, а наш Макду навіть не гнівається. Макду не гніватися, бо минуло 2 місяці у повні. Був другий місяць? Другий місяць у повні? Отже, якщо питання з місяцем вирішене, то до біса все. Я тобі поясню. Ми з тобою вдвох можемо, ти і я, можемо робити дзінді. Так. У вас ви так робите? Так. Лише так? Так. Але у нас, ну, ми все робимо
інакше. Як? Носом ми це ніколи не робимо. Ніколи. Носом ні. Ні? У нас жінка, яка хоче робити дінь-дінь. Ти ж хочеш, я сподіваюся. Так. У нас жінка, тобі показати. Так. У нас жінка лягає ось так, вона повністю розслаблена. А чоловік? Чоловік? Увага. Чоловік – це звір. Ясно? Він ось так, як кондор, розгортає крила і обрушується вниз, як молот, і починає з усіх сил. Що? Ні, я вже не пам'ятаю. Я давно не практикувався. Стільки часу минуло. А може це через те, що я злякався, коли хотів вперше зробити з тобою дзінь-дінь, а ти мене довбанула шматком коріння по голові. Але перед цим ти сказала мені Мугуніні? Так, Мугуніні. Ми завжди вибачатися перед тим, як проломити комусь макітра. Мугуніні бруа означає «вибач коріння, що я робити тобі боляче». Однак вибачення просити ти могла і у мене. Мугуніні, Робі. Ти що? Хто це? Що ви собі дозволяєте? Стійте, ви мені носа відірвете. Відпустіть мене, будь ласка. Хто цей чоловік? Воїн мого племені. Мій наречений. Він мені ледь носа не відкрутив. Що ти йому сказала? Що я закохатися в тебе. А він що каже? Говорить, що зараз тобі покаже. Прекрасно. А що він зараз робить? Обирає камінь. Обирає камінь. Ні, той маленький краще буде. Він бере інший. Ні, сеньора, той був кращий за перший. Він надто здоровенний. Він сказав Мугуніні. Даруйте, шановні, зробіть ласку. Скажіть, куди ви мене везете? На острів мого племені. Великий вождь має вирішувати. Одна жінка з двома чоловіками – це недобре. Не будемо зважати на дрібниці. Ви ж не цивілізовані, якщо відверто. Чому не взяти приклад з нас? Могли б жити як шведська сім'я. Що це за сім'я? Шведська сім'я. Ми це часто практикуємо. Чоловік живе з жінкою, потім з'являється третій. Наприклад, ти живеш трохи зі мною, а трохи із ним. Саме так? Ні, я беру свої слова назад. Ні, не треба. Не чіпайте мене руками. Дуже приємно. Вона має рацію.
Маєшня якась. Вибачте. Вибачте. Ні, це він. Я ні, ні, вибачте. Я ні, вибачте. Даруй, що сказав цей старий? Великий вождь дуже мудрий. Він казати, щоб отримати мене, ти маєш битися з Мандінго. І з цим звіром? Ні, даруйте, я щодо себе вирішив. Ця дівчина, яку я добре знаю, має побратися з цим чоловіком. Вони будуть жити в згоді, будуть щасливі, а я сяду в каное. Робі! І повернуся в Італію. Я так вирішив. До побачення. Робі, ти їх бачиш? Ні, я вирішив. Що? Хто це? Вони ослухатися вождя. Прекрасно. Коли починаємо, мені не терпиться негайно вступити в це змагання. Змагання в поезії. Тобто? Кожен із вас має скласти вірша. Що він волав? Коли сонце сходить, починається спека спекотна. Тепер ти? Я? Так. Хвилинку. Ось. Земний я шлях пройшов наполовину і опинився в темному гаю. Перекладай. Хавушіка ма шахіки, харкуна шама манакі. Хаушіки ма кабакі, харкуші ма кабагая. Зараз розпечене каміння. Переможе той, хто пронесе в руці гарячий камінь і не скрикне. Ти ж борешся? Спробую. Молодець, так? Тепер ти? Я? Зробіть ласку, візьміть за мене. Чорт, забирай. Абубар.
Це що таке? Гра у піжмурки. Я добре прийшов. А тепер, Робі, ти маєш пройти дуже серйозне випробування. Випробування голодом. Голодом? Я 7 днів нічого не їв. Переможе той, хто довше протримається без їжі. Як на мене, це не зовсім гуманно. Суперечить Женевській конвенції. Я вимагаю припинити цей жахливий фарс і викликати сюди італійського консула. Де там ми є? Ну, я не знаю, де ми. Прошу, змилуйтеся. Хтось може за мене люб'язно заступитися? Даруйте, кухаре. Ви знаєте, зараз я спробую трохи пересолене. Мені треба терміново подзвонити, викликати пожежних. Пожежних. Добро! А дьоблю! Що це? Я маю заявити про те, що я недоготований. Я ще не зварився. П'ятниця. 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 Ти радий? Про що ти? Мене ледь не зварили в каструлі з різними спеціями. Це була очищаюча ванна перед нашим весіллям. Весіллям? Так.
Вождь вирішити, що я твоя жінка. Хіба я не програв всі змагання? Звісно. Мандінго – сильний воїн. Йому не потрібна жінка. Ти слабкий. Тобі потрібна жінка, щоб про тебе дбати. Тепер Робі і П'ятниця разом навіки. Разом навіки. Що сказав начальник? Командир? Він хотіти, щоб ми робити дінь-дінь. Прямо тут? Перед усіма людьми? При всіх? Так, це звичай нашого племені. Коли вперше чоловік і жінка хотіти бути щасливими, всі дивитися і розділяти їхню радість. Роби П'ятницю щасливою, не бійся. Робі, роби П'ятницю щасливою. Роби П'ятницю щасливою. Так, я роблю П'ятницю щасливою. Ви дозволите? Перепрошую. Я хочу дінь-дінь. Одну хвилинку, чекайте. Чекайте. Мені треба зосередитись. Даруйте, зараз зроблю. Послухайте, шановні, ви не могли б на півгодинки заплющити очі? Добре, я мовчу. П'ятниця, я маю тобі зізнатися. Мені здається, що коли навкруги нас стільки друзів, у мене нічого не вийде. Нічого. Не переймайся, мій коханий Робі. Заспокойся. У Робі і П'ятниці тепер багато часу. За півроку я повністю освоївся зі звичаями і традиціями цього племені. І у мене з'явилася посада, що потребувала найвищої кваліфікації. Робі! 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 Дінь-дінь! Дінь-дінь? Так! Ну, акуба, макаки! А, макаки! Яка краса. Ми тут влаштуємося? Так. Ти певна, що нас ніхто не побачить? Ні, ніхто. Справді? Нарешті. Я певно сплю. Ми з тобою наодинці. П'ятниця, ти чула? Там спіймала акулу. Ходімо, подивимось. Ні. Ми залишимося. Навіщо? Як навіщо? Ми нарешті наодинці. Робі, ми наодинці. Дінь-дінь. Як ти хотіти, поки ніхто не дивитися. Ти певна, що до нас сюди ніхто не прийде? Ти певна? П'ятниця певна. Коханий мій Робі. Коханий. Не знаю. Коханий. Може, я помиляюся,
Але мені здається, що зі мною щось коїться. Мене щось непокоїть. Зі мною щось відбувається. Вибач, п'ятниця, я вже не контролюю ситуацію. Вибач. Контролю немає. Це. Футбол. Хвилинку. Тут радіо. Пряма трансляція. Пряма трансляція. Залишилося 45 секунд. Це Чоті зі стадіону Олімпіко. Робі. І ми йдемо на перерву. Лечо веде з рахунком 1-0. Радіо. Мій радіоприймач. Радіоприймач. Мій. Кока-кола. Все це було у шлунку акули. Неймовірно. Неймовірно. Послухайте. Кока-кола справжнісінька. Що це таке? Тут вода, лимонна кислота, рослинні екстракти, кофеїн, натуральні ароматизатори, вуглекислий газ, барвник, карамель. Ні, тільки все не випивай. Пий, але трошки. Все не пий. Тримай. Ось. Смачно? Подобається? Що трапилось? Ти просто не звик. Ось це мені пощастило. Але батарейки сідають. Робі! Робі, ти не ходити? Що ти хочеш? Не бачиш, що я читаю? Подивимось рубрику «Неймовірні світські новини». Здається, Ренцо Арборе закохався в Джанни Бон Компані. Популярна радіопередача була скасована через скандал, що приголомшив мільйони слухачів. Двох відомих діджеїв заскочили у недвозначній позі у готелі неподалік Чівітавекія. Звісно, вони все заперечують, так само, як і Маріанджела Мелато, що виступила з емоційним запереченням. Це неймовірно. Ні. Стара міна вже важить 120 кілограмів. Venerdì, Agogi, Mandingo, Agogi, Awanga, Wukavu. Перекладу. П'ятниці і Мандінго садили мене в каное, обладнане для дальнього плавання. За кілька годин вони доставили мене на острів Робінзона. Однак думки мої були далеко. Дуже далеко. Бачиш, це наш острів. Так, він дуже красивий. Господи, неймовірно. Відома італійська телеведуча Рафаела Кара на прізвисько «Дівчина Перчик» несподівано втекла на Мальту. Схоже на те, що головний герой її нового роману – це… Тут сторінки бракує. Ти уявляєш? Я ніколи не дізнаюся, з ким втекла Рафа. Хто б це міг бути? Антоніоні? Ні. Антоніоні ж – це режисер. В нього я Флорентійка. Антонеллі? Ні, я зрозумів, це Андреотті. Час тобі робити свій вибір. Мені? Я б поставив, що це Андреотті. Роберто! Магду? Роберто! Це ж моя Магда. Робі! Роберто! Роберто! Магдо! Магдо! Вона на човні!
Магдо! Магдо! Робі! Я тут! Я знайшла тебе! Магдо! Я тут! Магдо! Магдо, скажи мені, з ким текла Рафаела Кара? З Мікеланджело Антоніоні, який з Флорентійкою, або з Антонеллі? Скажи мені, благаю. І правда, що скасовують січневі мотоперегони? Мій любий, почекай мене там, хвилинку, я зараз прийду. Не рухайся, почекай, коханий, я тобі допоможу. Секунду, Робі. Моя Магдо, як ти мене знайшла? Я не втрачала надії, що ти живий. Я не припиняла пошуки. І ось одного дня прилетів поштовий голуб із звісткою, що на острові Робінзона мешкає білий чоловік. Ти послав мені цього голуба, пташенятко моє. Це ти. Поштовий голуб? Так. Почекай мене хвилинку. Куди ти, Робі? Робі, не кидай мене. Ми нарешті знову зустрілися. П'ятниця. Це ти відправила поштового голуба? Навіщо ти це зробила? Мені хотітися, щоб ти був щасливий. Дякую, п'ятниця. Але я міг би бути щасливий з тобою, на твоєму острові. А тепер бачиш, за мною прийшов корабель, і я маю їхати. Ні, Робі. Ти не маєш їхати. Ти хочеш їхати. Мугуніні, п'ятниця. Може, це і на краще? Мені краще жити там, а тобі тут. Ми з тобою надто різні. Я білий, ти чорна. Ні, Робі. Я біла, а ти крубоа. Крубоа. А що це означає? Лайно. Робі, чого ти там застряг? Ходи сюди. Хто це така? Це я тобі потім поясню. Міг би запропонувати їй поїхати з нами. Нам завжди потрібні служниці. Я відповім на всі ваші питання. Готові відповідати. Розкажіть, як ви вижили на цьому острові? Робі не знає англійської, я завжди говорю за нього. Правда, коханий? І ще одне фото. Дивіться сюди. Будь ласка, посміхніться. Ще кілька фото. Ходи сюди, любий. Зробимо ще одне фото. П'ятниця! Робі! Що він робить? Робі! Візьми його в кадр, щоб гарно вийшло. Озвучено на замовлення.